Добрий вечір. Вас вітають Соломенські сіточки. Зараз ми надаємо слово нашій майстрині Марії. Вона вам покаже, як народжується наш візерунок на сіточках. Просимо. У нас є основа, у нас є стрічки. Коли закінчується стрічка, нову потрібно прикріпити до основи. Робимо це таким чином. У нас з'являється вузол, який повинен бути закріплений до основи. Наша стрічка нова вже є, і ми починаємо плести наш візерунок. Повторюємо те, що тут зверху було вже сплетено. Стрічка повинна входити і заходити до основи, щоб вона була міцно прикріплена до основи. Ось знову у нас закінчилась стрічка. Ми беремо нову, накладаємо одну на одну стрічку за напрямком і знову закріплюємо до основи і продовжуємо далі плести, як у нас по малюнку.